Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події дня сьогоднішнього. Поставлено крапку у справі зі спортивною базою «Спартак». Рішенням уряду її передали в обласну комунальну власність. Спортсмени сподіваються на її відродження. У Вознесенську може не стати районної бібліотеки. Сторічний заклад можуть закрити, а фонд передати до сільських бібліотек. Київські художники порадували миколаївців своїми роботами. Виставка працює в будинку художника і присвячена 100-річчю з дня народження Тетяни Яблонської. З моменту завершального етапу Революції Гідності минуло 3 роки. 18 лютого – день, коли писалася історія вільної та незалежної України. Під час подій в центрі столиці в лютому 2014-го постраждали сотні людей. Ранком 18 лютого 2014 року було заплановано мирний наступ. Багатотисячну ходу учасників Євромайдану до Верховної Ради України, де мала відкритись чергова сесія, на якій планувався розгляд питань щодо змін до Конституції України. До кінця робочого дня сесійне засідання так і не розпочалось. Штурм Майдану і силове протистояння почалось після 16-ї години. Міністерство внутрішніх справ спільно зі Службою безпеки України оприлюднили заяву, у якій відомствами висувалась вимога до мітингарів до 18-ї години припинити протистояння. Інакше силовики обіцяли навести порядок всіма засобами, передбаченими законом. Того ж вечора відбувся підпал будинку профспілок. Точна кількість загиблих там – невідома. Протистояння тривало до 20 лютого. 2 роки тому, цього ж дня 2015 року, після тривалої оборони Дебальцевого, українські військові залишили місто. Починаючи з травня 2014 року, штаб АТО провів понад 40 операцій з визволення територій Луганської та Донецької областей від незаконних збройних формувань. Більшість з них була успішною, у тому числі визволення міста Дебальцево у липні 2014 року. Черговий виток загострення в районі АТО відбувся у січні-лютому 2015-го. Безпосередньо в районі Дебальцевського виступу у лютому 2015 року російсько-терористичні війська стягнули понад 19 тисяч осіб, яким протистояли у секторі Це 13 тисяч українських військових. І саме значні втрати, яких зазнав агресор, змусили його відмовитись від подальших наступальних дій. Враховуючи, що підрозділи сил АТО на Дебальцевському напрямку виконали усі призначені завдання, а також обстановку, що склалася, о 13 годині 18 лютого 2015 року Верховний Головнокомандувач віддав наказ скоординувати під керівництвом начальника Генштабу операцію із планово організованого виходу українських військ з Дебальцевого. За даними Генерального штабу Збройних сил України, під час бойових дій в районі Дебальцево у період з 15 січня по 18 лютого загинуло 110 військовослужбовців, 270 було поранено, 7 взято в полон та 18 зникли безвісті. За ведення бойових дій в районі Дебальцево державними нагородами України нагороджено 379 військовослужбовців, у тому числі 136 посмертно. На сході України не припиняються обстріли українських позицій російськими окупаційними військами. За добу зафіксовано 73 обстріли, 4 військових поранено. Крім того, окупанти обстрілювали населений пункт Авдіївка. 2 мирних мешканців поранено. На Маріупольському напрямку 122-мм артилерії обстріляли Павлопіль. З мінометів різних калібрів Красногорівку, Новогригорівку, Старогнатівку та Павлопіль. Гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська обстрілювали Водяне, Павлопіль, Талаківку та Широкине. По Гнутовому вогонь вів снайпер. Крім того, бойовики обстріляли населений пункт Трудівське зі 122-мм артилерії. На Луганському напрямку зі 120-мм мінометів та протитанкових ракетних комплексів російсько-окупаційні війська обстріляли Кримське, а з гранатометів Новоолександрівку, Новозванівку та Катеринівку. Миколаївська психологічна кризова служба на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова для дітей загиблих учасників АТО організувала зустріч з психологами. Як це відбувалося, дивіться далі. Такі зустрічі, починаючи з 2014 року, психологи регулярно організовують для дітлахів, чиї батьки загинули на Сході. Тож хлопчики і дівчатка вже добре знайомі між собою і залюбки зустрічаються. Наши встречи направлены на то, чтобы снизить тревожность детей, помочь им справиться со стрессом,
и дать понимание родителям о том, что даже через несколько лет и через несколько десятков лет их дети будут нужны городу Николаеву и нужны жителям города Николаева. Це дуже важливо і для сімей, батьки і чоловіки, яких загинули в АТО, і особливо для дітей мати таку підтримку, не тільки дорослих, а ще й таку фахову психологічну підтримку. Підтримують психологів і батьки. Я думаю, що в такій ситуації, як у нас, треба спілкування з дітками, щоб діти розуміли, щоб не були одинокі, не забиті, видно, що не забиті, щоб пам'ятали всіх. О нас, о наших детях. И вот мы и с родителями, как говорят, общаемся. И детки между собой тоже находят общий язык. И, как говорят, нашу общую беду, боль, они выносят в разные рисуночки, картиночки, в играх. И немножко отвлекаются от, как говорят, домашней обстановки. Долями сімей загиблих героїв разом із кризовою службою опікується громадська організація «Оберіг». Та за можливості намагаються допомагати кожній родині. Розробили анкету совместно з соцзащитою, воєнкоматами і психологами для того, щоб виявити всі потребності, які є у сім'ї, і точечно вирішити їх індивідуально кожного. Після занять із психологами та ігор на дітлахів чекали подарунки. В коробках діти отримали не будь-що, а саме те, що самі завчасно замовляли. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В селищі Воскресенське для учасників бойових дій на території інших держав організували вечір зустрічі під назвою «Код Афганістан». В теплій родинній атмосфері згадали часи служби та друзів, з якими пліч-опліч пройшли все. Віктор Гаврушев служив механіком-водієм у 177-му окремому загоні спеціального призначення. Потрапив до Афганістану у 1981-му, де мав наказ розміститися зі своїм загоном біля населеного пункту Аймане. Чоловік розповідає, головним їх завданням було не допустити перевіз зброї та наркотиків через перевал. Когда войска ушли наши, а мы пришли, начали охранять эту дорогу, эти горы, пехота говорила, что ребята не выдержат, завтра, послезавтра их порежут. Ну, слава Богу, простояли 8 месяцев. Частина загону разом з Віктором у 84-му повернулася додому. Тільки за 5 років їх загін повністю покинув територію Афганістану. Много очень погибло ребят, ну, слава Богу, живы-здоровы. И тем, кому, кто еще сегодня жив, здоров, общается, всем привет. Ну, наш 177-й всегда будет жить и существовать, пока мы живы, пока мы помним наших ребят и друзей. Чи не вперше в історії селища на Захід зібрались не тільки афганці Воскресенського. Через нещодавне об'єднання Калинівки, Пересадівки та Воскресенського на вечір зустрічі запросили афганців всієї громади. На Захід завітали багато гостей, аби привітати воїнів зі святом. Воїни-афганці одні з перших пішли добровольцями на Східний фронт, передавали свій досвід молодим бійцям і захищали, і захищають, продовжують зараз захищати Україну, її територіальну цілісність і незалежність. Справжній воїн завжди залишається справжнім воїном, громадянином і патріотом. Я дуже радий, що ми одним із перших разів збираємося всі разом в такому тісному кругу. Хочу ще раз всіх привітати, слава нашим воїнам. І подальшому я сподіваюся, надіюся, що ми будемо такі заходи проводити частіше і збиратися так разом. Організатори заходу вирішили відійти від офіціозу і зробити його у формі діалогу, так би мовити, по-домашньому, по-сімейному. Тільки в цьому спілкуванні, такому, знаєте, чистому від душі, я думаю, ми зрозуміємо навіть те, що було не так, і знайдемо шлях, щоб вийти з цієї війни, яка дуже зараз ятрить, яка йде на сході серця не тільки мам, а всіх, хто живе на Україні. Творчі колективи Калинівки, Пересадівки та Воскресенського розважали воїнів піснями, танцями та віршами. Гості теж відповіли творчо. Не важко з гор дотягнутися до синього неба. Та нам неба не треба торкнутися своєї землі. На згадку про свято меценати заходу подарували афганцям пам'ятні подарунки – ковдри та пледи, аби зігрівали бійцям і душу, і тіло.
Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Два дні на ремонт буксиру? Виявляється, це можливо. На Чорноморському суднобудівному заводі розпочали ремонт буксиру «Вітязь». На даний час на судні виникла необхідність у виконанні зварювальних робіт підводної частини корпусу, тому вчора «Вітязь» було піднято краном на стапельну плиту. Безпосередньо роботи здійснює південно-судноремонтна компанія. Термін ремонту – 2 дні, цілком реальний. Залучені всі резерви. І замовник СК «Ольві» отримає буксир вже у понеділок. Уряд передав до обласної комунальної власності водну станцію «Спартак». Згідно із розпорядженням Кабміну, усе нерухоме майно бази відтепер належить облдержадміністрації. Спортсмени сподіваються, саме цей крок стане першим у відродженні славетних вітрильних традицій. Коли ця база була побудована, вона була найкращою в Україні, згадує Павло Калинчев. Він – заслужений тренер України з вітрильного спорту. Цю місцевість знає досконально, адже понад півстоліття присвячує улюбленій роботі. Єдина база, яка готувала спортсменів усі 12 місяців. Взимку – опалення є, влітку – вода, каналізація. Все інше йде у пристосованих приміщеннях. На сьогодні тут занепад. Найбільшого руйнування зазнала вежа для фристайлу. Нам там много не надо, нам нужна вода, немножко территории и все остальное. Ну, конечно, когда здесь ты застал, когда здесь зимой тренировались в шортах, футболках, а сегодня ты входишь в здание, у тебя -2, -3, и пока ты прогреешь помещение, приходится приходить на работу к 7, к 7:30, дети приходят на 8. Нужно протопить помещение, чтобы они пришли в теплое помещение. Зараз тут свої заняття проводять лише представники вітрильного спорту. Влітку – тенісисти та фристайлісти. Основна проблема школи зараз – холодні приміщення, адже опалення немає. Плакати не хочеться, але немножко некомфортно. Но ситуація така, вона некомфортна з точки зрения зимнього періоду. Зимой, когда нет отопления, мы отапливаемся бульярами, дровами, поддерживаем. Все равно у нас проводится здесь учебно-тренировочная работа. У нас здесь есть сборники Украины, готовимся отбираться на чемпионат Европы, поэтому мы работаем. Процес передачі водної станції «Спартак» області розпочався ще у 2016 році. Нині вже є позитивний результат. Сьогодні у мене робочий виїзд на спортмайданчик, я хочу подивитися, зрозуміти, що треба, які гроші потрібно, провести там невеличкий аудит. Ну, але ви бачите самі, що все в занепаді, тобто все свідомо робилось для того, щоб цю базу можна було купити за копійки. Скільки коштів та часу потрібно на повне відновлення, чиновники поки казати не беруться. Найближчим часом тут відбудеться аудит. Це перші кроки з врятування спортивної бази. Будемо починати відпрацьовувати, відбудовувати, тому що це наша рідна, це наша Миколаївщина, і ми повинні зробити все, щоб ми сьогодні отримали нормальний розвиток спорту. За місяць на території бази влаштують спільний суботник представників влади, журналістів та спортсменів, аби разом підтримати початок розбудови. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Вознесенську гостро постало питання подальшого існування сторічної бібліотеки. Працівники та городяни не миряться з цим і намагаються залишити книгосховище працюючим. Подробиці – далі у сюжеті. Питання розформування стало в зв'язку із децентралізацією. Сільські бібліотеки передаються на утримання об'єднаних територіальних громад. А на сьогодні Вознесенська бібліотека є головною в централізованій бібліотечній системі Вознесенського району, до складу якої входять і сільські бібліотеки. До нашої бібліотеки звертаються читачі різних категорій. Це і студенти, і учні шкіл, аграрного ліцею, шкіл-інтернатів. Тут у нас організовуються і кружки, і літературне об'єднання «Веселка». Робота проводиться в бібліотеці, і наші читачі, користувачі прийняли з великим хвилюванням цю звістку про закриття бібліотеки. Всі фонди Центральної бібліотеки мають бути розподілені та передані до сільських бібліотек, що входять до територіальних об'єднаних громад. А отже, головна функція – обслуговування користувачів – припиняється. Закривається відділ обслуговування і інтернет-центр нашої Центральної районної бібліотеки. Залишається якби методичний центр, тільки який буде надавати консультативну допомогу бібліотекам району.
Інтернет-центр на базі бібліотеки відкрився 10 років назад. Він користується популярністю насамперед у підлітків. Вони тут проводять по півдня, оці діти просто-напросто. Вони тут не тільки за комп'ютерами сидять, вони спілкуються, ми для них проводимо якісь там заняття, якісь там поробки ми з ними робимо, ми з ними займаємося. Звісткою про закриття бібліотеки городяни були обурені. Один з тих юнаків, хто часто відвідував інтернет-центр, навіть за власної ініціативи пішов збирати підписи по місту проти закриття бібліотеки. Пішов по місту збирати підписи. От він оце всі ті підписи, які він назбирав. Він ходив по автобусам, він ходив по квартирам людей. Адміністрація Вознесенської бібліотеки зверталась за допомогою до міської та районної влади. Але питання так і залишається відкритим. Валентина Гурова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. «Па Білоруську серця, яка співає». До Міжнародного дня рідної мови в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького намагалися говорити білоруською. Допомагали в цьому товариство «Голос Радзімий». На Миколаївщині проживає майже 8,5 тисяч етнічних білорусів. Найбільше їх, звичайно, в обласному центрі. Однак є невеликі згуртовані громади в кількох селах. Дружним таким колективом збираємося. Ось коли святи, от накануні святкування Нового року ми зібралися, як жити в одній сім'ї. Дні народження, ювілеї. Це вже ми всі кажуть, це наша сім'я. Ось яку сім'ї все одно запрошують нас, яку сім'ю. На жаль, товариство «Голос Радзіми» не має власної школи, тому білоруською навчається у сім'ях. Хоча декому поталанило вивчати і на етнічній батьківщині. Катерина Романенко рік жила у Білорусі. За цей час встигла вивчити рідну мову. Я вивчила білоруський язик в білоруській школі. Я в Могилевській області училась в місті Глуск. І у нас були такі предмети, як білоруський язик, білоруська література, історія Білорусі. Я ходила на факультативне заняття. Перебування в Білорусі залишило по собі слід – любов до поезії. У мене білоруський поет любимий – Анатолій Балуценко. Вальс чаровний гучить у душі. Я виразно мелодію чую. Ти кажи про кохання, кажи. Ми з тобою ще потанцуємо. Свою радість не в силах сунять, ти без конца мені любий і милий. Як чудово взаємно кохать, одростають анельські крили. Були на святі шановні або білоруською гонорові гості. Так земляків з Міжнародним днем рідної мови приїхав привітати консул Республіки Білорусь. Щоб язик существував, на ньому повинні говорити десь 30% дітей в школі, або 100 тисяч населення. Тоді він має шанс вижити цей язик. Вот, как я поинтересовался историей, на украинской мове размовляют в мире где-то порядка, наверное, 30 миллионов людей, на белорусской мове где-то миллионов 7. Ну и белорусская, и украинская мова – это самые родные мовы. Про спорідненість наших мов йшлося в пізнавальному відеоролику про історію білоруської мови. Звучали вітання і пісні, слова яких були добре зрозумілі. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Адміністратор готельно-банного комплексу за грошову винагороду влаштував чоловікові розваги з дівчатами легкої поведінки, поки їх бізнес не прикрила поліція. У ході проведення санкціонованого судом обшуку правоохоронці виявили та вилучили у жінки гроші, отримані нею за звітництвом, мобільні телефони, з яких і надходили дзвінки з пропозиціями, та зошит із номерами телефонів повій та інші докази протиправної діяльності. Було виявлено та задокументовано факт звітництва для розпусти з метою нажиму. А саме, адміністратор готельно-банного комплексу міста Миколаєва систематично пропонували клієнтам комплексу послуги повій, за що отримували від кожної дівчини грошові кошти в розмірі 200 гривень за кожну годину, проведену з клієнтом. Ти займалася? Чим? З клієнтом? Сексом? Відносно жінки легкої поведінки складено адміністративний протокол за статтею «Заняття проституцією», санкція якої передбачає покарання у вигляді попередження або накладання штрафу. Слідчі дії тривають. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні миколаївські рятувальники ліквідували пожежу в одному з гуртожитків по вулиці Григорія Гонгадзе, колишня Паризької комуни. Що саме горіло і чим закінчилась надзвичайна ситуація – дивіться далі. Про загоряння в гуртожитку рятувальникам повідомила вахтер, яка почула запах диму, а згодом і гучні хлопки з електрощитової. Ще до приїзду співробітників служби порятунку жінка порадила студентам покинути приміщення і чекати на приїзд ДСНСівців на вулиці. Дим від пожежі з першого поверху, де сталося займання, встиг дістатися четвертого, тож майже всі кімнати були в диму. По прибуттю рятувальники евакуювали усіх, хто проживає в гуртожитку. Будівлю знеструмили, а електрощитову, яка зайнялася, загасили порошковою сумою. Ніхто не постраждав. На місці події, окрім рятувальників, працювала аварійна бригада «Миколаївобленерго». Причина пожежі та матеріальні збитки наразі встановлюються. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Нова міжміська виставка українських митців відкрилась у Миколаєві. На експозиції представлені роботи сучасних київських скульпторів та художників. Присвячена вона століттю від дня народження Тетяни Яблонської, легендарного майстра художньої справи. Організатори не хотіли перевантажувати глядача ні візуально, ні думками, тому картин та скульптур не дуже багато, але вони дійсно яскраві та різні. Поміж них є справжня прикраса – картина Тетяни Яблонської «Наречена». Серед митців байдужих до неї немає. Приємно вдвойні побачити, тому що мій вчитель Валентин Меркулов у своє час вчився в мастерській Тетяни Ніловни і багато розповідав неприємного. Я під великим впечатленням. Київська спілка художників України – найчисленніша. 1500 митців – це третина від усіх зареєстрованих в об'єднанні. Концепція експозиції проста і складна водночас. Зараз одна тема – гуртування. Гуртування країни. Щоб ніколи ніхто не сказав, що ми Захід і Схід не разом. Обирали до експозиції роботи активних та публічних митців, але дуже різних. В довільній формі. З бажанням представити різноманіття стилів та напрямків, показати художників, які більш старші, показати художників, які більш молодші. Виконані роботи і в класичному напрямі – реалізм, імпресіонізм, і в більш західному – модерн та поп-арт. Але виокремити їх в один неможливо, бо стиль сучасного художника змішаний, тому і цікавий глядачеві. Мистецтво залишається вічним і незважаючи на те, що відбувається в площині нашого економічного життя, ми все ж таки цивілізовані, ми все таки культурні, ми все таки живемо в мистецтві, живемо речами високого сенсу. Серед перших глядачів експозиції – миколаївські художники та скульптори. Серед гостей – міський голова разом із послом Естонії. Для іноземного гостя презентували українське художнє мистецтво як авторське, так і народне. А найбільше вражені побаченим не втрималися від фото біля фаворитів. Виставка дуже емоціональна. Для миколаївського зрителя це буде відкриття, якщо мы кое-что уже видели, но в наших залах они по-другому смотрятся. Кто интересуется искусством, я их приглашаю в будний день прийти в выставочный зал и самостоятельно в тишине посмотреть эту прекрасную выставку. Триватиме експозиція до кінця першої декади березня за адресою: проспект Центральний, 96, виставковий зал будинку художника. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Для миколаївських веслувальників-юніорів на байдарках і каноя міжсезоння не стане на заваді. Спортсмени зібрались, аби продемонструвати свою фізичну підготовку та позмагатися у відкритті першості міста. Докладніше – далі у сюжеті. Організацію змагань звично взяла на себе спортивна школа «Комунарівець», однією з основних спеціалізацій якої є саме веслування на байдарках і каноє. Це перші змагання, які в новому спортивному році проводяться. У зв'язку з тим, що вода ще є недоступною для грибців, то ці змагання є першими для підвищення рівня фізичної підготовки, випробування своїх сил і знайомства з новим спортивним сезоном. Брати участь у змаганнях виявили бажання близько 250 веслувальників з усіх спортивних шкіл міста. Владислава Шепель, учасниця від спортивної школи «Комунарівець», за 5 років тренувань вже має за плечима чимало нагород у всеукраїнських змаганнях з веслування на байдарках. А починалося все випадково. Я завжди в дитинстві потерялася зі своїм братом, він пішов на каное, я пішла за ним на байдарку, але він пішов, а я залишилась. У дітей всіх, виходить, не з першого разу сісти в лодку, а я з першого разу сіла в лодку і одразу змогла утримати рівновесі.
Загальна програма змагань виявилася досить насиченою. Учасники за віковими групами та статтю мали особисті нормативи збігу, віджимання та підтягування. Та головним сюрпризом для учасників змагань стала присутність на них двократного чемпіона Олімпійських ігор та головного тренера збірної України з веслування на байдарках і каное Юрія Чебана. Зараз в Миколаєві відбуваються загальні збори юнацької збірної України. Тому тренер разом зі своїми підопічними не міг не долучитися до змагань. Це основа, це база нашої фізичної підготовки. У нас її більше ніоткуди питати. И нужно ей приділяти дуже большое внимание, особливо от в такому возрасте, коли от малявочки тренуються, вони нас будуть потім в будущому заміщати. Вот поэтому нужно не меньше їм уделять внимание в такому возрасте. Переможців у кожній групі очікували медалі та грамоти, а для наймолодшого учасника підготували особливий подарунок – книга з побажаннями та автографом Юрія Чебана. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини. Я з вами прощаюся. Вдалих вихідних. Дивіться нас на телеканалі Миколаїв.